Риба дня у нас з'явилась там на різних рівнях, різні риба дня. Знову ці посилювачі вмикаються. Кожного раз бери їх, вимикай. Можливо, ті посилювачі і вдобні. Поки не бачу, як і в чому вони вдобні. Думка спеціально так зробили, ще більше виманювати посилювач. Тобі часу, мабуть, не вистачить на ту рибу дня. У мене та ж сама риба дня. І той самий 5-й рівень приманки. Буде 6-й рівень, будуть вимагати 7-й рівень приманки. Посилювачі вмикаю для завдання, там 8 зірок вимагають в події в рибу дня. А так ловлю без посилювачу. І незвичайні там потрібно натягати. Для чого ви зливаєте купу ту посилювачів? Невже ви забираєте останні нагороди в рибі дня? Сумніваюся. А при цьому спалюєте. Забрав в основній події останню нагороду. Нарешті. Ніяк виклики не можна було забрати і забрати останню. Нарешті забрав останню. При цьому, що робити з цією ліцензією? Коли ліцензія менша за ту ліцензію, яка вже є в наявності. Не хоче ця ліцензія спрацювати на іншу легендарну. 4,7, а дали 3,5%. Ще 2 можна забрати і все на тому.
Як, з посилювачами будеш? Так, гепають з посилювачами. Зрозуміло, якщо останню забираєте. І то, забираючи останню, для чого витрачати ті посилювачі? Нема доцільності абсолютно. Риба дня нагороди не стоять, не вартують того, тих затрат. Оці нагороди вартують тієї 1000 посилювачів, які ви зливаєте на ті поєдинки. Абсолютно не вартує того. Жетони, в нас жетони, перебір по тим жетонам вже йде. Хтось буде ловити без посилювача? І ліска витрачається. Вудка в мене якась непевна, така рідкісна. Зовсім непевна. Перки такі. Потрібно було не здавати поєдинок, а принципово грати, нехай суперник посилювачі зливає. Ти як, також з посилювачами будеш тягати? Трофеї невеликі. Рівень також повинен бути невеликий. Якісь малі в мене ловляться. І ліцензія є. На малі якісь показники, рекорди. От порахуй, скільки ти викинув в повітря підсилювачів. І подивися ті нагороди, які ти в події виграв, забрав. Воно того вартує? $300, 200? 200, бачу ж по трофеям. Не дуже багато. Золоті медальки давно не було.
цей суперник постійно попадає. Посилювачі ці постійно увімкнені. З посилювачами буде тягати. Трофеї зашкалюють. Повинні ловитися 13 зірок, а 13 зірок немає. Хочеться й тобі сказати, борешся ти нормально, але викидати скільки посилювачів. Яка доцільність? Нема доцільності. Для чого ви ті посилювачі викидаєте? Рівень зашкалює суперника. І знову ці посилювачі. Не знаю, мені особисто не подобаються ці посилювачі, які постійно кожного разу вмикаються. Кожного разу їх вимикати, ті посилювачі. Нема гравців в грі. Оце настали часи. Колись була топ-1 гра в світі. На мобільних пристроях. І зараз так впасти нижче нема куди. По грі. Якийсь непрокачаний суперник мені попався. З посилювачами. Не може виграти. – 129 рівень. Недавно граєш або заморожуєш. Певна кількість суперників мені зустрічається, у яких немає про ліцензії на останній нашій локації. Або не грають останню локацію, або перлин немає. Така певна кількість суперників. Знову ці посилювачі увімкнуті.
Дивна в мене ця вудка. Зовсім дивно. Робилася під певну приманку і не дуже прокачувалися рівні перки на вудці. Давай, витрачай посилювач. Чисто по приколу з вами грати і виманювати у вас на пару з власниками гри ваші посилювачі. Звичайно, прокачана максимально, а великих немає рекордів. 13 зірок навіть немає. Так ми на початку гри гачки набивали. Без посилювачів, абсолютно без нічого. Просто грали поєдинки і набивали гачки. Були колись в грі золоті часи. Отак грали і не вмикали зовсім посилювачі. За посилювачі з початку гри взагалі не пам'ятаю. Вони не грали ніякої ролі, не відігравали. Не було такої залежності в грі від посилювачів. А з часом з цих посилювачів зробили щось неймовірне, як і все інше. Залежність від усього. Знову ці посилювачі. Питання із категорії штучний інтелект під мене підлаштувався з часом, і суперники почали попадатися, які без посилювачів ловлять. Або це збіг обставин такий. Чому одну ловить суперник приманку постійно? Клікер стоїть. Як варіант, клікер 440 рівень в грі.
все. Зніму ще 201 рівень, там останню заберу. Там хороша така подія. І інша риба дня там також зніму рибу дня. Тривога! Всім в укриття. Знову. Де наша кланова там?